Зараз наші захисники тримають оборону на березі річки Сіверський Донець. Ворог постійно намагається прощупати ці позиції, адже йому вкрай важливо перебратися через річку. До позицій противника звідси всього лише метрів 200. Росіяни постійно ведуть розвідку, проте наступати не наважуються. Все, що вони вміють, це працювати далекобійною артилерією з якихось населених пунктів. Ховаються, як чаще всього потім розвідка знає, за будинками, господарськими будинками або адміністративними. І працюють більше за всю артилерію. Сама піхота їхня не працює, вони бояться підходити. Орки шукають слабкі місця в нашій обороні, але щоразу змушені відступати через потужний спротив наших захисників. Через ефективну роботу нашої артилерії наступальний потенціал росіян тут нульовий. Гармата! Арта просто чує чудово. Насипає їм все время, вже декілька наступів було відбито. По всіх направленнях, куди вони сюди наступали, везде наша артилерія їх зупиняє і відганяє. Після чого їхні ДРГ і батальйонні групи відходять. Я думаю, тут шансів у них точно немає, тому що тут стоїмо ми. Тому, я думаю, вони теж це прекрасно розуміють, тому що вони не сильно хочуть наступати по других направленнях. Сіверський Донець став для російських загарбників нездоланною перешкодою, що заважає їм вийти на околиці Слов'янська. Адже наші військові тут міцно тримають позиції. Євген Онопрієнко, Олег Дудка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».